Доброго ранку, 7.30. Новини наживо та їх ведуча Аліна Ященко. Розпочнемо з новин на передовій. Неподалік Широкиного та Павлопіля бойовики обстріляли позиції Збройних сил з заборонених мінометів калібру 82 мм. Загалом противник 5 разів порушували режим припинення вогню, один військовий травмований. У Краматорську мати розпивала алкоголь, а саморічна дівчинка мерзла на вулиці. Сусіди це побачили та викликали поліцейських. Так, близько опівночі патрульні приїхали, жінка була без тями. Аби надати їй допомогу, викликали швидку. Тим часом дівчинка на службовому автомобілі дивилася мультфільми. Потім поліцейські доставили дівчинку до бабусі та сповістили про події співробітників ювенальної провенції Краматорського відділку поліції. У Миколаївці презентували книгу Андрія Воробця «Замітки на полях війни». Моїм колегам вдалося поспілкуватися з автором. Подробиці далі. 228 сторінок автор книги Андрій Воробець розділив на три частини. Розповідь ведеться від першої особи. Прізвища героїв в книзі замінені, позивні справжні. Описані події також без художніх вкраплень. Емоційно, можливо, трошечки складна ця книжка, тому що я намагався викласти думки солдата, що він бачить, як він сприймає взагалі війну. Намагався розкрити різні теми, зачепити. Там трошки є про віру, трошки про релігію, трошки про містику, тому що без цього на війні ніяк не вийде. Є гумор, він трошки специфічний, десь військовий, десь трохи чорний, але без цього воно ніяк не вийде. Видання вийшло накладом 100 примірників. Андрій роздрукував їх за власні гроші. Миколаївські бібліотеки вже отримали екземпляри. Ми цю війну пережили, ми можемо поспілкуватись, ми спілкуємось вдома, ми спілкуємось з друзями. Наші слова хтось чує, десь чує. Найкраще ми можемо опиратись. Це як, я не знаю, опора ці книжки, в яких записані факти, записані ті життя. Розділ автор назвав «Шлях в АТО», «Вихід зі Зваринського котла», «Оборона ДАПу». Литовище Андрій Воробець боронив у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Автор бував у різних районах проведення антитерористичної операції. Так він писав, він друкував на комп'ютері. Просив його показати, він не показував, тому що він постійно редагував його. Мені було дуже цікаво, я нещодавно дізнався, що він книгу видає. Він каже все, приходь на презентацію і ось я тут. Над книгою Андрій Воробець працював 4 роки. Ілюстрації та фото в ній зроблені ним самим та побратимами. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ми на все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бажаю вам наснаги. Побачимося у цій студії о 8:00.